Всім доброго дня! Сьогодні готую смачний суп з зеленим горошком. Для приготування супу беремо 7 картоплин, 3 курячі спинки, 1 морквину, 1 цибулину, 2 плавлених сирка по 70 грам, півлітрову банку зеленого горошку, 200 грам грибів, я беру опеньки, сіль, перець за смаком, зелень петрушки, кропу і олія для смаження. Готуємо. Картоплю нарізаємо кубиками, додаємо курячі спинки, вони вже кіпчені. Заливаємо водою. І варимо до готовності картоплі. Далі цибулю нарізаємо кубиками. Морку півкільцями. Риби нарізаємо на шматочки. Це опеньки заморожені, попередньо відварені. На сковорідку вливаємо трошки олії. І обсмажуємо цибульку і моркву до м'якості. Тепер додаємо нарізані гриби. І обсмажуємо ще 5 хвилин. Картопля вже зварилася, додаємо горошок. Додаємо гриби з цибулею. І сирок нарізаний кубиками. Солим. Перчим. Варимо приблизно 8-10 хвилин. Суп вже зготувався. Виключаємо. Додаємо зелень. Даємо настоятись і можна смакувати. Такий виходить суп. Смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!